Вітаю, друзі! А давайте подивимось на те, що відбувається сьогодні у світі скрізь призму того, що відбувається в Україні. Або як Україна дійшла до цього стану і чому людство йде вперед, а Україна під керівництвом Володимира Олександровича якось заглублюється в проблеми. Ну, давайте почнемо з того, що на землю повернувся екіпаж Артеміс-2, який закінчив свою місію та повернувся на землю після обльоту місяця. Приводнення відбулося в Тихому океані, стан астронавтів кажуть задоволений, НАСА взагалі в захваті каже, що це був найкращий політ, а приводнення взагалі відбулося просто по підручниках. І взагалі треба враховувати, що це перший подібний політ за півстоліття. Великий крок для людства, особливо якщо врахувати, як до цього йшли. Системно, і як люди працювали над цим проєктом. Це великий крок для людства, який став можливий завдяки тому, що цим проєктом займалися саме компетентні і фахові люди. Але дивимось на це трохи інакше. Як в Україні за останні роки, з 2019 року, все відбувається. І мені на згадку приходять геть інші прожекти, які анонсували в Україні. Пам'ятаєте, як Зеленський казав, що Україна за 5 років побудує власний аеродром і має намір створити вже систему, з якою виведе свої за 5 років, ще раз, 7 супутників на орбіту. Це була космічна програма, офіційно анонсована 10 березня 2021 року. Мені хтось скаже, війна заважає. Ну, може війна, але трохи здорового глузду не завадило би для того, щоб зрозуміти, що власні космодроми є лише у декілька країн, які гроші в це вкладалися, і що для того, щоб подібне заявляти, треба було спочатку порахувати, де це будувати, чому будується це не в Україні раніше не будували, а головне, як це повинно компенсуватися бюджету. Але такі дрібниці, кого хвилювали. Важливо була заява. А от далі найцікавіше. Пам'ятаєте, як 21 грудня 2020 року той же самий Зеленський заявив, що є бажання створити в Україні свій Голлівуд і Діснейленд. Ну, Голлівуд ми вже бачимо. Ролики з ТЦК, що в один бік, що в інший, постійно викладаються. І це схоже на той Голлівуд, який би ми всі хотіли. Але... А ще бачили, коли нардепка від «Слуги народу» викидає гроші за паркан. Таке навіть в Голлівуді зняти не могли. А у нас є. А от Діснейленд, ну, знаєте, скажімо так, ідея гарна. Просто, схоже, зелені не знайшли, де там змінювати грошей, і тому ця ідея не реалізовувалась взагалі. А от далі було найцікавіше. А 22 жовтня 2020 року, в саме розпал епідемії COVID-19, президент Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю 4 українським телеканалам, що Україна почала розробляти власну унікальну вакцину від коронавірусу. Стало відомо, що для створення вакцини виділені гроші. Мова йшла про суму в 100-150 мільйонів гривень. Якщо мені хтось скаже, що війна, повномасштабне вторгнення завадили отримати цю вакцину, то мені цікаво. Ну, по-перше, а де ті 100-150 мільйонів гривень? Чомусь про це взагалі всі мовчать. Де гроші, які виділялися на цю програму? Хоча зразу казали, що у України не вистачає ресурсів, можливість і технологій для того, щоб створити цю вакцину. А от технології для того, щоб освоїти 100-150 мільйонів гривень, вистачило. Де ці гроші? Мені дуже цікаво, Володимир Олександрович, хто ж тоді сидів на цих проєктах? А? Чи це теж ви не знаєте? Бо це ж ви в захваті розповідали, що це неймовірна вакцина, і от ми її презентуємо. Закінчився 20-й рік, потім 21-й, потім повномасштабне вторгнення. Вже ніхто не згадує про ці вакцини, але ж грошенята витрачені, а вакцини немає. Ой, як невдобно сталося, да, Володимир Олександрович? А ще 27 жовтня, теж 2020 року, Зеленський анонсував в Україні відкриття президентського університету. Володимир Олександровичу так сильно хотілося залишити щось після себе. В історії він подивився, в Казахстані Нурсултан Назарбаєв зробив свій університет. Путін робить щось своїх там. І теж він захотів. Тому Зеленський тоді підписав відповідний указ про створення ВНЗ і планувалося побудувати 11 кампусів, апарт-готелі для студентів, педагогів, школу дипломатичної служби. Вау!
хочеться сказати «Вау!». Тоді, за словами міністра освіти Сергія Шкарлета, який з величезним скандалом був потім звільнений, це коштувало понад 7 мільярдів гривень. Дуже важлива історія. Скільки грошей виділено на це і де ці гроші? Бо все ж планувалося взагалі на колишньому ВДНГ це робити. Так де це? Де? Бо гроші, мені здається, якісь вже освоїли. Чи ні? Це знову натриндюкали, скажімо так. Знову ж кажу, якщо б хотіли, знайшли б і гроші, і зроблено було. Але пам'ятаєте, як гучно було про це розказано. До речі, якісь гроші виділялися точно. Так от мені цікаво, хто буде відповідати за витрачені гроші. Стільки всього, коли підійметься, почнеться, ну скажімо так, розслідуватись, м'яко кажучи. Це, до речі, одна з причин, чому Зеленський не хоче ні в якому разі, щоб була зміна влади. Бо наступна влада вимушена буде проводити аудит, і тоді з'ясується, що, наприклад, витрачалися величезні гроші на першого помічника Сергія Шафіра. А згідно закону, це такий лівак, а там стільки взагалі цікавого. І я нещодавно говорив з деякими юристами, які якраз фіксують подібні речі, і звідки в них є документи, з ДУСа і інше. І вони впевнені, що це не просто строк, це круче. Але про це згодом. Ще є історія, яка повинна поставити таку фінальну крапочку всьому цьому. 19 січня 2022 року президент України Володимир Зеленський звернувся до громадян України з проханням не панікувати через можливе повномасштабне вторгнення Росії та обіцяв, що в країні пануватиме мир, всі зустрінуть 2023 рік та закликав готуватися до травневих шашликів. 19 січня, а потім шкурнув в Буковель. Пам'ятаєте ці фотки, коли вони накатували з Єрмаком в колибі? Супер! Підготував країну. До того підготував країну до всього іншого так, що і сьогодні країна не може оговтатися. Чому я це згадую? А де все це? Де травневі шашлики, ми всі знаємо. Вони кровавим комом стоять в горлі українців. Що там з вакциною і грошима? Космодром, оце ця історія, вони показують тільки одне. Зі схематозом у зеленої влади все добре. А от з реалізацією, розумієте, коли людина хоче досягнути цілі, вона йде до неї, використовуючи не лише весь арсенал можливостей, а у президента з абсолютною владою можливості були всі, а й свої знання, компетентність, досвід та створюючи умови для досягнення. Коли за справу береться невіглас та брехун, то замість результату отримуються витрати грошей, втрачений час, загублені життя і катастрофу на рівні держави. Якщо готові зі мною сперечатися, напишіть в коментарях, що я не правий. Але мені здається, я тільки дрібничку згадав, можу значно більше. Якщо б не шоумен керував країною, а розумна людина, якщо б не слуги сиділи в парламенті, а працювали там компетентні політики, то і війну можна було б, якщо б не уникнути, то відтермінувати, і країну краще підготувати, і не крадли б гроші на цих вакцинах і всьому іншому, і не було б такої ганьби з Міндіжейтом і всім іншим, і життя у людей би було збережено. Це чому я згадую? Тому що нічого не варто забувати, щоб не втратити ще більше у майбутньому. Пам'ятайте про це завжди. Дякую вам, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і не забули. Будьте активними. Я дякую вам за це. Окремо подяка за те, що підписуєтесь на цей канал і підтримуєте Збройні Сили України. Бо це надважливо. Все інше навіть можете не робити. Підтримуйте ЗСУ – це завдання номер 1 для кожного українця. Тому донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Якщо всі ресурси на ЗСУ, у України буде гідне майбутнє. Тож гуртуємося навколо інтересів ЗСУ, щоб все було Україна. Па-па.